Багатьма емоціями хочеться поділитися, я впевнена, і росіянам, але їм не дають можливості це зробити, бо їхнє Міністерство фінансів каже, все хорошо, у вас нема грошей, вам нема за що жити, все прекрасно, все на фронт. Це так їхній російський міністр цього Міністерства фінансів Антон Силуанов заспокоює жителів Балі через інфляцію, каже, та ціни нормальні, якщо нічого не купувати. Тож, ми розуміємо, що в Російській Федерації продовжують максимально з радістю, максимально з любов'ю ставитися до своїх громадян. В інтернеті прочитав, мені кажется, правильну мисль по інфляції. Там написано було, що якщо не покупати, то ціни нормальні. І все понятно, правда? Ну, на таку розумну пораду від Мінфіна росіяни вигадали вже й свої поради. Кажуть, що з них відкрито знущаються. Дехто пропонує взагалі не їсти, щоб не витрачати грошей на продукти. А ось дехто взагалі перестати Силуанову дихати. Давайте побачимо. А якщо жити на вулиці, то і комуналка недорога. А якщо помирати, то і похорони з пам'ятником не знадобляться. Коли я був маленький, батьки мені нічого не купували. Тепер я виріс і можу сам собі нічого не купувати. Якщо не їсти, то і продукти не потрібні. Вибачте, а ця людина на відео точно міністр фінансів? Більше схожий на наркомана чи клоуна. А якщо б цей дундук не дихав, то і не потякав би. Ну знущається у відкриту. Добре базікати, коли отримуєш мільйони. Яку пісню він би заспівав, якщо б жив на мінімальну заробітну плату?